This one's for the lonely, the ones that seek and find, only to be let down time after time. This one's for the torn down, the experts at the fall. Come on friends, get up now, you're not alone at all. Oh, oh, oh. Нарешті настав цей день, довгоочікуваний для нас, до якого ми довго готувались, і він нарешті настав. Я думаю, що десь через 25 хвилин ми будемо весь процес починати вдвох зі всіма. This one's for the faithless, the ones that are surprised, they're only where they are now, regardless of their fight. This one's for believing, if only for its sake. Я дуже радий за тебе, і дякую Богу, що він зробив такі моменти цікаві для нас, наші зустрічі, з початку до самого кінця. Це неймовірно, це цікава історія нашого життя. This part was for her, and this part was for her, this part was for her, does she remember? It comes and goes in waves. Я дуже радий за це, що це так сталося в нашому житті, що Бог мені тебе подарив. Я хочу надалі, починаючи з цього дня, жити з тобою, любити тебе. Це найкраще, це найдорожче для мене. This is for the ones who stand. Господі, я дуже вдячна, Господі, за те, що я маю Ігоря, Господи, за те, що Ти дарував мені його, Ісус, і Сам вилучає Твоє ім'я, Господи. Я прошу Твого благословення, Господи, на наше життя, яке має бути, Господи, для Тебе. Я вірю, знаю, що Ти благословиш, Господи, нашу сім'ю, Ісус. У нас все буде кльово, з Божої допомоги. Він нам допоможе. Головне довірити все йому, бути біля нього, і у нас все буде добре.